Я вітаю усіх. Настав час дізнатися про найголовніші події п'ятниці, а наші журналісти уже готові поділитися інформацією з вами. Тож сьогодні про таке. Службовий злочин на чужому горі. Платити за якість – нововведення. Довжелезні черги – причини і наслідки. Цінова картина – скільки коштує кошик. Благодійна акція – великодній кошик для воїнів. Підготовка до свята, великодні фестивалі, унікальна традиція віночок із тіста. За 3 роки АТО загинули 2652 військових. Про це на брифінгу 14 квітня заявив речник Міністерства оборони з питань АТО полковник Андрій Лисенко. Він нагадав, що 3 роки тому виконувач обов'язків президента підписав наказ про проведення антитерористичної операції на сході країни. Протягом минулих років у боях за свободу і незалежність України віддали своє життя співробітники Збройних сил України, Національної гвардії, МВС, СБУ, Держприкордонслужби та інших військових та прикордонних формувань. За словами Лисенка, 9578 військовослужбовців отримали поранення. На Закарпатті на хабарі затримали 3 співробітників внутрішньої безпеки ДФС. Сьогодні, 14 квітня, працівники управління СБУ провели спецоперацію із затримання 3 співробітників Державної фіскальної служби, одним із яких є заступник начальника цієї служби в області. Зловживаючи своїм посадовим становищем, чоловіки незаконно перешкоджали громадянам при перетині державного кордону України, відтак вимагали хабарі. Працівників ДФС затримали на гарячому, коли вони мали намір отримати від жителя Ужгородщини $300. Спецоперація відбувалася на Київській набережній в обласному центрі біля пішохідного мосту. Людська жадібність не має меж. Іноді люди вдаються до аморальних вчинків, аби збагатитися. Так нещодавно відділ охорони здоров'я Мукачева викрив медпрацівницю, яка підробляла рецепти та отримувала ліки, що згодом продавала онкохворим. Тему продовжить Сергій Фомін. Як відомо, на чужому горі власне щастя не збудуєш, каже народна мудрість. Переконалася в цьому є одна з медпрацівників Мукачівської центральної районної лікарні затичних міркувань, назвемо її Клара, яка обкрадала свого роботодавця і хворих людей. Отримавши свого часу доступ до бланків рецептів та лікарських печаток, без відома лікарів-онкологів Клара, будучи звичайною медсестрою, продавала ліки. А продавала препарати, які фактично відпускаються безкоштовно, а також з оплатою 50% і такі, що підглядають предметно кількість. Кисному обліку. Рецепти медсестра заповнювала на жителів міста та взагалі на існуючих осіб. Після отримання препаратів медпрацівниця реалізовувала ліки за зниженою ціною. Гроші за них витрачала на власний розсуд. Це вже досить давня справа, то починаючи з минулого року ще було. Ми виявили факт, що якось ішли медикаменти перевищена кількість. Ми проаналізували, ми виявили той факт, що вона виписувала їх самостійно. І дали на розстеження правоохоронним органам. Наскільки я знаю, 27 чи 24 має бути суд, ну і тоді будемо знати вже. Тож, як то кажуть, жадібність фраєра згубила. За попередньою інформацією, правоохоронним органам вдалося виявити приблизно 50 випадків правопорушення, наслідок яких завдано збитків державі щонайменше на 40 тисяч гривень. Зараз прокуратурою міста Мукачева за наслідками проведеного досудового розслідування надіслано до суду обвинувальний акт. Ми підозрюємо і обґрунтовано обвинувачуємо вказаного медпрацівника в тому, що вона, будучи при посаді, виконуючи свої посадові обов'язки, підробила самі рецептурні бланки і використала ці рецептурні бланки, підробивши підписи лікарів і печатки на них відповідні зробивши. Ці бланки вони мали бути надані безпосередньо онкохворим, і за цими бланками рецептурними вони мали придбати собі або безкоштовно навіть отримати необхідні їм для лікування медичні препарати. Проте цей медпрацівник, вона ці бланки забирала сама собі, йшла у відповідну соціальну аптеку, де за цими бланками брала, а також за знижкою купувала ці медичні препарати. В подальшому ці ж медичні препарати пропонувала і збувала, продавала онкохворим пацієнтам. Як повідомили в прокуратурі Закарпатської області, мова йде про програму «Доступні ліки», якою і скористалися медичний працівник у власних цілях задля збагачення. В разі доведення вини підозрюваній загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
Верховна Рада на засіданні у четвер ухвалила закон про ринок електроенергії. За нього у цілому проголосували 277 народних депутатів. Головна ідея, щоб в Україні запрацював ринок електроенергії, як в Європі. Адже нині споживачі змушені купувати її в монополістів з обленерго, а ціни встановлює НКРКП. За новими ж правилами ціну формуватиме ринок і самі споживачі, які зможуть обирати собі різні тарифні пакети. Загалом є 5 джерел, з яких ми отримуємо електроенергію. Дорогі – теплоелектроцентралі та відновлювальні джерела, дешеві – за ціною, теплоелектростанції і найбільш дешеві – атомні та гідроелектростанції. Зараз держава виступає монополістом. Електроенергію із цих різних джерел продає нам через приватні обленерго за усередненою ціною. Ціна є непрозорою, а споживач не має права вибору. На зміну монополії має прийти ринок, щоб постачальники конкурували між собою, а споживачі могли обрати найвигідніший тарифний пакет. Постачальники сформують свої пропозиції, через посередників будуть пропонувати їх. Обленерго залишається тільки ж власниками мереж, і їм платитиметься абонплата. Нові правила запрацюють із 1 липня 2019 року. Через дії Юлії Тимошенко Україна втратила 53 мільярди доларів, а може втратити ще понад 40. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман 14 квітня у Верховній Раді. У 2009 році Тимошенко уклала з Володимиром Путіним газові контракти на 10 років. Відповідно до цих угод базова ціна на російський природний газ для України склала 450 доларів за тисячу кубометрів. Тоді як середня ціна у 2009 році складала майже наполовину менше, каже Гройсман. Якщо приплюсувати, у нашої країни хочуть вкрасти внаслідок таких бандитських дій 100 мільярдів доларів. Це скільки бюджетів нашої країни, це скільки пенсій українських громадян, заявив Гройсман. Нагадаємо, «Газпром» у червні 2014 року звернувся до Арбітражного інституту торгової палати Стокгольма із метою стягнення з «Нафтогазу» боргу за поставлений у 2013-2014 роках газ, а також коштів за формулою «бери або плати» на суму 5 мільярдів 300 мільйонів доларів. Згідно із цією формулою, потрібно сплачувати за законтрактовані обсяги газу незалежно від кількості споживання. Платити не за кубічні метри використаного газу, а за його енергетичну цінність. Таке нововведення невдовзі чекає українських споживачів блакитного палива. Як пояснюють в «Закарпатгазі», ця практика вже діє в країнах ЄС і рано чи пізно буде введена і в Україні. Про майбутнє нововведення, зокрема про обсяг спожитого газу в енергетичних одиницях, розповіли працівники підприємства і нашим журналістам. Тому більше у сюжеті. Використання природного газу, що сьогодні вимірюється та сплачується в кубічних метрах, невдовзі може бути замінено на енергетичні одиниці. Що це таке, намагалися роз'яснити в «Закарпатгазі». Тут кажуть, розраховувати за енергетичну цінність спожитого газу – вже давня практика в багатьох країнах ЄС. Вона включає насамперед калорійність та теплову здатність спожитого газу, що в майбутньому і будуть обліковуватись. Кожен споживач, незалежно від категорії там чи призначення споживання, да, буде отримувати рахунки природного газу і розраховуватися вже не в метрах кубічних, а в одиницях енергії. Чи це будуть кіловати, там кілокалорії, мегаджолі, ну, неважливо. Це одиниці співрозмірні, по фізиці вони легко переводяться. Питань цьому нема. Якість газу будуть перевіряти в спеціальних лабораторіях газотранспортних підприємств, від результатів яких і залежатиме ціна за використані одиниці енергії блакитного палива. Сьогодні закарпатці користуються переважно імпортним газом, що відповідає всім державним стандартам, а його калорійність в середньому становить 34,23 мегаджоулі за метр кубічний. Доставляють його в область по 4 газопроводах. Інформацію про маршрути переміщення газу споживачі також матимуть у вільному доступі. Оператор газотранспортної системи, ми газорозподілительний, оператор газотранспортної, тобто управління магістральних газопроводів «Прикарпатгазтранс», вони обов'язані до 2 числа кожного місяця слідуючого за поточним викладати на своєму сайті і нам передавати средствами диспетчерської зв'язі показатель середньозваженої вищої теплової потужності, теплоти згорання. Інформацію про фактичне надання щодо розміру ми повинні викладати на вашому особистому кабінеті або в розділі «Якість газу».
Аби жителі області краще зрозуміли, за якими нормами все ж таки доведеться платити за спожитий газ, «Закарпатгаз» окремо інформуватиме споживачів про обсяг спожитого газу в енергетичних одиницях. Інформація паралельно буде розміщуватися як в платіжках, так і в особистому онлайн-кабінеті. Це дасть змогу кожному споживачеві переглянути, скільки енергії виділяє блакитне паливо при спаленні певного об'єму. На даний момент, наразі, воно буде мати інформативний характер. Поки в Україні повністю це не ввелося, розрахунки, споживач буде отримувати в своєму рахунку як значення метрів кубічних, так і значення в трьох одиницях енергії. Відповідно, переведено по діючих нормах Кодексу газотранспортних систем, Кодексу газорозподільних систем і по постанові НКРЄ номер 84 від січня місяця. Перехід на оплату за використані одиниці енергії, на думку державного регулятора в особі Нацкомісії в сфері енергетики та комунальних послуг, дасть змогу споживачам порівняти ефективність від використання газу з іншими видами палива. Що ж до ціни, то наразі в «Закарпатгазі» з цього приводу сказати нічого не можуть. Лише зазначають, вона може коливатися в залежності від якості отриманого пального. Після кількох років боротьби у судових інстанціях прокуратурі Закарпатської області вдалося повернути надра Мужіївського родовища у державну власність. Мова про 2014-й, коли господарський суд своїм рішенням задовольнив позов приватного акціонерного товариства «Карпатська рудна компанія» та зобов'язав державне підприємство «Закарпатполіметали» передати у приватні руки надра із золотою рудою у кількості понад 230 тисяч кубометрів та вартістю у понад 30 мільйонів гривень. Наразі ж золоторудник знову став власністю держави. Прокуратура, виявивши таке незаконне рішення, ми подали апеляцію, відповідно, за нашими апеляційними скаргами було повернуто надра державі. Говоримо саме про рішення господарського суду, які незаконно прийняли це рішення, тобто не мали права не передавати приватній фірмі «Карпатській рудній компанії» ці от надра, які належали державі. У Виноградові на вулиці Копанській трапилася жахлива ДТП. Зі слів очевидців, зрозуміло, що аварія сталася в районі санаторію «Теплиця» за участі автомобіля «Мерседес Віто». Ймовірно, однією з причин пригоди могла стати вибоїна на дорозі, а стан автошляху тут і справді жахливий. Однак, можливо, що і водій значно перевищив швидкість. Наразі фактів про постраждалих немає. На в'їзді в Україну з боку Словаччини кілометрові черги. На КПП «Ужгород» Верхньонємецьке утворився величезний затор із легкових та вантажних автомобілів. Якщо ще кілька днів тому заїхати з Угорщини, Словаччини або Румунії можна було від 45 хвилин до максимум 2 годин, то вже сьогодні треба мати у запасі щонайменше 3 години. І це у кращому випадку, бо дехто стоїть навіть по 8. Про причини виникнення черг та що про це кажуть прикордонники – далі я на Шершун. В період Великодніх свят на українських кордонах спостерігається чимала активність. Цьогоріч без змін. Практично на всіх КПП Закарпаття черги. Така ситуація на пункті пропуску Тиса. Черга при в'їзді в Україну. Виїхати набагато легше, ніж в'їхати. Водії стверджують, декілька годин провели в заторах. Скільки чекали? Багато, 3 години. 3 години? Дуже важко. Прикордонники працюють, справляються. Ну і для тих, хто бажає провести Великодні свята у Словаччині, кордони відкриті. На пункті пропуску Ужгород черг немає, щоправда. Протилежна ситуація на кордоні із боку Словаччини. Бажаючих потрапити в Україну чимало, і про це свідчать величезні черги. На пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке ласкаво просимо у Словаччину та зась в Україну. Ланцюг кам'йонів, легкових автівок, туристичних автобусів. Заробітчани повертаються додому на Великодні свята, приїздять в Україну і туристи. Щоправда, варто зазначити, на українській стороні після проходження прикордонної перевірки машини з'являються з інтервалом у 20 хвилин. Не на камеру водії нарікають, на повільну роботу прикордонників. Кажуть, у чергах стояли по півдня. Прикордонники ж кажуть, що ситуація прогнозована, а тому під контролем, оскільки на всі свята та тривалі вихідні вона аналогічна. Ситуація прогнозована, і з метою локалізації зазначеної ситуації, створення комфортних умов для перетину державного кордону громадянами, Чопським прикордонним загоном проведено наступні заходи. Це
збільшено кількість інспекторського складу, створено додаткові робочі місця з перевірки документів. Спільно з представниками Державної фіскальної служби проводяться максимальні заходи щодо спрощення процедури прикордонного митного контролю. Ситуація однакова практично на всіх контрольно-пропускних пунктах області. Станом на першу половину 14 квітня, зі слів прикордонників, транспортний потік збільшився на 20%. Основний пік збільшення пасажиропотоку очікується сьогодні після обіду, також суботу і, можливо, в неділю зранку, але, як правило, в неділю вже ситуація дещо йде на спад. Тож всім, хто планує поїздку за кордон, слід зважати на ситуацію. Виїхати легше, проте, щоб знову протягом сьогоднішнього та завтрашнього дня в'їхати на територію України, доведеться декілька годин провести в заторі. Закарпаття отримало 13,5 мільйонів гривень із держбюджету на виплати ветеранам війни та учасникам бойових дій. Зокрема, інвалідам війни та колишнім малолітнім в'язням концентраційних таборів, гетто та інших місць примусового тримання, визнаними інвалідами від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членам сімей загиблих учасників бойових дій, учасників війни і жертв нацистських переслідувань. Усі кошти мають бути нараховані до 5 травня, інформує Департамент соціального захисту населення Закарпатської ОДА. Червоний Хрест передав Донбасу майже 200 тонн хімічних речовин для очищення води. Сульфат алюмінію надали у якості гуманітарної допомоги. Відзначається, що це один із основних елементів технології підготовки питної води. До того ж, завдяки такій допомозі 4 регіональні виробничі управління компанії – Червоноармійське, Слов'янське, Маріупольське і Часовоярське – забезпечені цією речовиною на півроку. Із початку 2016 року в Україні зареєстровано 2284 електромобілі. Відповідну інформацію оприлюднив головний сервісний центр МВС. Найбільший попит на них фіксують у Києві, в Одеській та Харківській областях, далі до Дніпропетровська, Львівська, Київська та Запорізька області. У першому кварталі 2017 року показники зросли майже удвічі – 620 зареєстрованих авто. У порівнянні з першим кварталом 2016 року – 294 зареєстрованих авто. МВС нагадує, що будь-який електромобіль, так само як і авто із двигунами внутрішнього згорання, потрібно реєструвати у сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ. Паска, сир, яйця, ковбаса та інші молочно-м'ясні продукти, що закарпатці кладуть у кошик, сьогодні вдосталь можна побачити на прилавках як супермаркетів, так і місцевих ринків. Інше питання – фінансова спроможність. Наші журналісти вирішили підрахувати, скільки цього року обійдеться великодній кошик жителям Ужгорода. Ужгородські ринки від сьогодні переповнені людьми. Приходять сюди тому, що готуються до Великодня. Скільки ж воно коштує, ми вирішили дізнатися у самих продавців та безпосередньо у покупців. Центральний ринок Ужгорода переповнений як товаром, так і людьми. До Великодня залишилося лічені дні, а тому кожен намагається придбати все необхідне в свій кошик. Ми ж вирішили також спробувати зібрати святковий набір. Звичайно, розпочали із паски, вибір якої тут на будь-який смак та ціну. Домашні пасочки, середнянські. Ціни в середньому йдуть менші дитячі 10 гривень, 26-30 гривень форми великої 0,4 і 0,6. Беремо паску для всієї сім'ї, тому обираємо найбільшу – за 30 гривень. Далі прямуємо до м'ясних виробів. На Закарпатті у кошик кладуть шовдер та ковбасу. Вони цього року коштують однаково. Кілограм можна придбати від 140 до 160 гривень. Продавець Іван наочно показує, скільки це буде один кілограм ковбаси. Скажіть нам, будь ласка, скільки це кілограм ковбаси буде? От скільки це? От у маєте 920 грам. Ну. Самайте 138 гривень. Враховуючи фінансові можливості пересічного закарпатця, беремо там, де знайшли подешевше. Тож за 1 кілограм ковбаси та шовдеря віддаємо 280 гривень. Далі переходимо до молочної продукції. В кошик вибираємо сир, масло, а також десяток домашніх яєць, які в подальшому повинні стати великодніми писанками. Домашнього, свої, вигодовані у своєму господарстві. А які ціни? 2,50. Одна яєчко 2,50, а сир 25-30, в залежності, яка
скільки кілограм. За 10 яєць, сир, а також масло наш гаманець спорожнів на ще 85 гривень. Питаємо в перехожих, а також цікавимося у самих продавців, чи вдається реалізувати продукцію, враховуючи такі ціни. Люди беруть дуже мало, малесенькі кусочки, тому що це ціни кусаючі. 160 ковбаса, 160 за задній шовдер. Людям все дорого, люди мають пенсії маленькі, зарплати мізерні, і це все відчувається на дуже погані базари. Люди дуже-дуже мало беруть такий кусочок м'яска, трошки-трошки, всього трошки. Ціни, звісно, за ціни і слов не є. Це треба дуже-дуже якось подумати, де, як тратити. Дуже кусачі ціни. Но по старому обичаю, хоч трошечки, щоб сім'я за стіл сіла, та старається людина, але дуже дорого. Ціни такі, що мало могли бути менші, мало могли б бути. Я не говорю, що бо все те, що люди продають, готують своїми руками. Ми ж, в свою чергу, вирішили підрахувати, скільки коштуватиме наш великодній кошик. Тож, пасха обійшлася у 30 гривень, 1 кілограм шовдеря – 140 гривень, 1 кілограм ковбаси – 140 гривень, 10 яєць – 25 гривень, масло – 30 гривень, сир – 30 гривень. Тож, за все ми віддали 395 гривень. Однак кожен господар бачить святковий кошик по-своєму, а тому може як додати, так і забрати деякі продукти, що, в свою чергу, відобразиться і на ціні. Які ж ціни на великодні продукти в Мукачеві, дізнавався Артур Іванчо. Свято Великодня близько, але, як кажуть люди, значно б'є по кишеням. Ми вирішили провести власне дослідження, скільки буде коштувати зібрати ось такий невеличкий кошик до Великодня. Ідемо дізнаватися ціни. Після посту особливо хочеться поласувати м'ясом. Зазвичай на Великдень подаються холодні м'ясні закуски, тому що вони готуються напередодні чи під час Великого посту. Тож ми шукаємо шматочок апетитного м'яса та домашньої ковбаски, щоб потім освятити його в церкві. Ковбасні та копчені вироби бажано купувати за тиждень чи менше. Вибір великий, ціни від 100 гривень за кілограм, але ми шукаємо якнайдешевше. Отож беремо тільки маленький шматочок. 15 гривень. 15 гривень. Добре, розраховуємося. Яйця – ще один обов'язковий символ великоднього кошика. Шукаємо обов'язково білі. Це основний продукт Великодня, тому ціна на нього буде зростати першою. Подорожчання близько на 10%. В середньому ціна на яйце – від 1 гривні 30 копійок. Купуємо три. Три білих. Три. Угу. То я вам в кульочок дам. Добре, давайте в кульочок. А знаєте що, давайте не в кульочок, в мене є тут кошик. Ставте зразу в кошик. Оп. Колбаска вже є. Добре, дякую. Так, розраховуємося. Їх можна прикрашати натуральними та харчовими барвниками, тканиною, папером і навіть стразами. Дуже важливо робити це в колі сім'ї, що і зробила пані Василина. Вона приїхала із Сокирниці, що в Хуському районі, щоб продати розмальовану вручну та прикрашені бісером прості яйця. Ціни від 20 до 40 гривень. Без подорожчання м'яса не обійтися. Ближче до свята завжди піднімається в ціні свинина. Залежно від її якості, на 5-20 гривень і коштуватиме 85-140 гривень за кілограм, кажуть продавці. На м'ясо птиці ціни не змінилася. В кошик потрібен шматочок м'яса, а закарпатський шовдар не вписується в наш бюджет в 100 гривень. Тому шукаємо альтернативу. Знаходимо шинку. Зважте малесенький. 25,80. Я думаю, що ми можемо трішки розщедритися. Давайте. 25,80. Оскільки молочні продукти не вживалися під час посту, їх також кладуть у великодній кошик. Особливо добре приготувати сирну пасху або зробити твердий сир власноруч. Оскільки ні те, ні інше ми зробити не можемо, то шукаємо молочні продукти на ринку. Перше, що знайшли – масло. Звичайне масло може зберігатися понад тиждень в холодильнику. Якщо ж це маргарин, то його можна придбати навіть за місяць. Беремо маленький шматочок. 15,40, так? 11. Домашній сир. Ціна від 55 гривень за кілограм. Ми беремо продукти з розрахунком на одну особу, отож для нас 200 грам домашнього сиру обійшлося в 10 гривень. Нам зробили знижку за посмішку у 2 гривні. 50 гривень кілограм? 12 гривень. Добре. Перш за все, покласти потрібно у великодній кошик пасху. Цей найважливіший обрядовий хліб печуть у чистий четвер або суботу. Люди кажуть, що дешевше спекти самому, аніж купувати. Ну там ж потрібні і дріжджі, і сіль, і цукор. Ну, і дріжджі, і сіль, це порохи підставити, то буде дешевше. А в середньому скільки пасках має коштувати? Ну, в
все. Зараз буде найдешевша паска 25 гривень, я так думаю. Якщо ж на свято ви плануєте купувати фабричні чи магазинні паски, то краще зробити це не більше, як за 3-4 дні. Тоді вона не втратить свій смак та текстуру. Обійшлася вона нам найдорожчі з цього списку – 40 гривень. Так, яка пасочка на скільки буде коштувати? 40 гривень. 40 гривень. Тримайте. То сьогоднішня? Так. А простоїть до суботи? Добре. Там 2 місяці зробити. Крім вище зазначених обов'язкових продуктів, великодній кошик для освячення також хрін, як символ міцності і сили духу. За бажання фрукти, зелень, ціль, вино. Церква не схвалює алкоголь у великодньому кошику, проте допускає кагор. У цього продукту термін придатності майже не обмежений, але зазвичай ціна цього продукту коливається від 80 гривень за 1 літр. Нам вино вдалося вторгувати за 10 гривень. Це півлітрова бутилка кагору. Розвина. Добре, все, даємо 10 гривень. 10 гривень. Все, подякували гарно, нам продали воно за 10 гривень. Вам і вам так само. Як кажуть люди, ціни зростають перед святами завжди. І, в принципі, зросли на всі види продуктів харчування. Деякі кажуть, що пенсія, як і зарплата маленька, тому потрібно економити. А ось на наше запитання, чи можна скласти великодній кошик на 100 гривень, відповідають, що сумніваються. Це де 100 гривень, треба 300, маймало. Кошику би було покласти. То на одну людину? Ну, а як, вони нім кубаски мало взяла, шудря мало взяла, та й треба маста, всього, то та й 200 гривень не є, 300. На одного, так, а на сім'ю ні. А якщо я, наприклад, дружина або дівчина? Ні, мало. То ще раз тут. Так, дуже мало. Дуже мало у вас їсть дружина і дуже мало їсте ви. Ну що ж, підведемо підсумки, за скільки ми зібрали ось такий невеличкий великодній кошик. За допомогою спеціальної програми ми вирахували, скільки що коштувало. Ну і, звичайно, зараз вам розкажемо результати. Перше, що ми купили, це салфетку за 1.50 гривні. Далі масло за 115 грам ми віддали 11 гривень 40 копійок. За 3 яйця білих, звичайно, які будемо фарбувати вдома, ми заплатили 4.80. Далі шинка. 225 грам шинки. Нам вийшло 25 гривень 80 копійок. Домашній сир вийшов нам 10 гривень за 200 грам. За пів літра домашнього вина ми віддали також 10 гривень і зі знижкою. І за ковбасу, яка нам вийшла 130 грам, ми заплатили 15 гривень. Ну і, звичайно, невід'ємний атрибут – це паска. Ми заплатили 40 гривень, що трішечки не вклалося у наш бюджет у 100 гривень. Але, як нам сказали продавці, можна було купити і дешевше. Вийшло в нас все – це 118 гривень 50 копійок і це багато чи мало, звичайно, вирішувати вам. Великодній кошик для воїнів АТО. Під такою назвою організували мукачівські школярі акцію для захисників вітчизни напередодні світлого свята Воскресіння Господнього. Учні протягом місяця збирали продукти харчування, одяг, власноруч робили обереги, ляльки-мотанки та писали листівки, аби передати їх славнозвісній Закарпатській 128-й бригаді. А як відреагували на такий святковий подарунок військові, розкаже Ірина Ковальчук. Продукти харчування, консерви, смаколики, одяг та інші найнеобхідніші речі на передовій – такий своєрідний великодній кошик зібрали школярі міста Мукачева. Ми дуже довго думали над тим, як би ми могли допомогти та підтримати воїнів АТО, зокрема нашу Мукачівську 128-му гірсько-піхотну бригаду, які зараз оберігають кордони України та захищають її. Було безліч ідей та пропозицій, але все ж таки ми вирішили зупинитися на даному волонтерському проєкті, який називається «Пасхальний кошик для воїна АТО». Завдяки підтримці батьків Мукачівського центру позашкільної освіти та управління освіти, які підтримали ініціативу молоді, благодійна акція стала наймасштабнішою за останній час. Дуже приємно вражені тою кількістю, яку діти зібрали. Це понад тонну 400 кілограмів продуктів харчування, це безмежна кількість листівок, це безмежна кількість оберегів. Я думаю, що тим воїнам, які нас оберігають, які приймають участь у захисті нашої держави, буде напрочуд приємно, що діти міста Мукачево про них думають. Є спілка ветеранів АТО, то ми співпрацюємо з цією спілкою. Вони дали нам контактні телефони 128-ї механізованої бригади, тож ми з ними зв'язалися і попросили для того, щоб передали дані сухі продукти харчування воїнам, які перебувають в зоні АТО. Урочисто передали символічний великодній кошик воїнам АТО старшокласники у центрі позашкільної освіти. Передаємо задану картку обліку по зібраних сухих продуктів харчування по волонтерській акції «Пасхальний кошик воїнам АТО». Дякую. Все.
Дякуємо за підтримку. Дуже приємно, що діти відгукнулись на такий наш запит, тому що військовослужбовці дуже потребують уваги. Адже коли ми повернулися з зони АТО, деякі військовослужбовці і взагалі потрібна їм підтримка, особливо з домашньої сторони, сімейної. Адже військовослужбовці повинні знати, що вони комусь потрібні, тому що на війні вони більше відчувають плече побратима, аніж буває, наприклад, вже в житті, вже тут, в мирному. Найбільше військових вразила та кількість власноруч зроблених дітьми оберегів, ляльок-мотанок, написаних від руки листівок. Найдорожче – це просто лист від дитини, від доньки чи сина, просто від незнайомої дитини, яка просто написала лист подяки солдату за те, що вона має можливість сходити до школи, навчатися і вірити в наше майбутнє і краще нашої України. Дорогий солдат, дякуємо, що ти захищаєш нас. Молимося, щоб Бог зберіг тебе. Повертайся живим. Божих тобі благословінь і сильної віри в Бога. Вже традиційно напередодні Великодня і у Тячеві пройшла тематична виставка. Цьогорічна експозиція вражає багатством та оригінальністю великодніх виробів, створених умілими руками тячевців. Деталі розкаже Яна Шершун. Напередодні Пасхи у Тячеві організували виставку писанок. Крашенки, крапанки, писанки з бісера, писанки з бантиками. І все це виготовлено не майстрами, а вчителями та учнями навчальних закладів Тячівської об'єднаної територіальної громади. Організатор виставки – Тячівська міська рада. Такими заходами прагнуть зберегти закарпатські традиції та показати їх неповторність. Фестиваль проходить не вперше. Це вже традиційно проводиться свято, починаючи з 2013 року. Організовуємо і проводимо за участю навчальних закладів, це шкіл, дошкільних садочків, дитячих садочків. Школи мистецтв, центру дитячої та юнацької творчості, проводимо такі заходи. Тячівська міська рада традиційно розпочинає заходи з відзначення пасхальних свят. І ця традиція, як завжди, починається з відкриття дивописанки. Навчальні заклади громади, що взяли участь у виставці, мали на меті показати свої здібності і довести – творити шедеври під силу кожному. Головне – бажання та натхнення. Серед вихованців дитячих садків та шкіл, зі слів педагогів, писанкарство дуже популярне. Стараємося дітей прививати до всього традиційного, вчимося писати писанки воском і, крім того, оздоблювати писанки не тільки воском, а різними техніками – і квілінгом, і бісерною сіткою, і крупами – і взагалі аплікацією, декупаж, все, що можна оздобити яйця, всім стараємося навчитися і навчити дітей. Вони є такі неповторні, кожна писанка є по-своєму оригінальна, вона не повторяється ні одна. Дуже вони такі цікаві, можна різні малюночки, різні, це є. Як йдуть у нас дитячі всякі орнаменти, тут є ось такі. Та настільки це добре, не лише красиво, але й добре. Ми знаємо, що вже дійсно Христос воскрес, воістину воскрес. До речі, не лише писанки вражали своїми барвами та майстерністю. Представили і великодні пряники, що із кожним роком стають дедалі популярнішими серед закарпатців. Традиційні символи – баранчик, зайчик, писаночка, хрестик, пасочка. Багато. На виставці побувало чимало відвідувачів. Дехто цікавився різноманітними техніками розмальовки писанок, тож окрім естетичного задоволення, можна було отримати і знання. А з наближенням великодніх свят, коли хочеться вразити рідних та друзів, вони однозначно стануть у пригоді. Великодній ярмарок триває і в Хусті. Тематичні хендмейд-вироби, медова, винна та сирна продукції – усе це можна знайти на прилавках. А що ще там можна придбати, розкаже Євгеній Пасічник. Вже декілька днів поспіль у Хусті триває ярмарок. Тут можна придбати різноманітну продукцію напередодні світлого християнського свята Великодня. А саме тематичні вироби хендмейду, солодощі, різноманітну медову продукцію, сири власного виробництва. А також невід'ємний атрибут пасхального кошика – закарпатське вино. Вино їм подобається. А чи купляють? Ну так, купляють. А ціни в середньому по скільки? Які? 70 і 80. За літо, так? Да. Домашня? Да. Продаємо бджолину продукцію, все з власного виробництва, свої пасіки, меди різних сортів, акація, липа, гречка.
ціни дорого, тому що дороге життя, кажуть люди. Да. Я приїхала з Івано-Франківська, Косівський район. Приїхала до вас на праздник. Люди приємні купляють, мене знають, бо я була перед Новим годом. Була на скрізь я по фестивалям. Продавці кажуть, в день людей хоч і небагато, але все ж таки заробити впродовж проведення ярмарки можна. А покупці, в свою чергу, скаржаться. Наповнити великодній кошик цьогоріч їм обходиться не надто дешево. Асортимент прекрасний, но ціна безбожна. На наші гроші. Кресля там, треба подаруночки. Доступні ціни чи ні загалом? Ну, на наші зарплати не дуже доступні. Відпрацювала один стаж, 40 років, і 1400 гривень пенсія. Що можна купити? Так що вибачте. Тобто через пенсію нічого не можна? Нічого не можна. Однак зростання цін помічають не всі. Є й такі покупці, які кажуть, підготуватися до свята їм ще по кишені. Ціни гарні, сир смачний. Все, що можу сказати. Скільки заплатила, до прикладу, що обрали? Сир з перцем, так? Так. З перцем 55 гривень за такий шматочок. Дуже супер ціни. Купляємо молочну продукцію, м'ясо, сало, м'ясо, оця ковбаска. На вашу думку, ціни не підвищені, нормальні? Доступні? Дуже, навіть ще й доступні ціни, дуже. Приємно. Від ярмарки взагалі задоволені? Задоволені. Ярмарок вже є традицією для міста. Всі охочі, які не встигли придбати різноманітну святкову продукцію, ще мають трохи часу. В центрі Хуста у дерев'яних будиночках чекатимуть на вас. Із покоління в покоління уже кілька століть поспіль жительки одного із сіл Закарпаття передають унікальну великодню традицію – випікання та освячення віночка з тіста, що символізує терновий вінець страждаючого на хресті Ісуса. Рецептом господині поділилася із моїми колегами, тож далі більше. Випікання паски, приготування писанок та запашних страв – добра традиція, якої намагається дотримуватися кожна закарпатська господиня, готуючись до одного з найбільших християнських свят – Воскресіння Христового. Та жительки села Горундащина Мукачівщині мають свою, унікальну – випікання віночка, яким обов'язково згодом прикрашають великодній кошик. Ці вінки, вони пічуться не в кожному селі, у кожного є своя традиція. А в нашому селі взяли собі пекти традицію вінки, колоски такі. Та як Спасителю нашому був надітий на голову терновий вінок, і то з того пішло, і то так обсталося, що пічуть вінки. Як з'явилася ця традиція, самі не знають. Кажуть, так робили бабусі, потім мами, так роблять і вони. У якого часу я ся пам'ятаю, моя покійна бабка все казала, що вінок обов'язково має бути у кошаркові. Ну, така традиція склалася, щось не знав, у других селах я не знав, але іменно у нас у Горунді, бо я вже звідала мало, кавтюш у них не несуть, не вінок, не роблять вінок, ну, а як мене бабка навчила, то так і я роблю. Особливих інгредієнтів вінок не потребує. Його виготовляють з тіста, що залишиться від паски. А от наш вінок, який я святив, то є частичка із пасочки. Частичка із пасочки, і він нігде годен стояти та стояти дуже довго і навіть не попліснює ніч. Спочатку робимо паску, а потім все вже робить вінок. Зацікавився горундівською традицією і голова РДА Сергій Гайдай. Тож на власні очі вирішив побачити процес створення смаколика. Не даремно ж кажуть, в кого хто не пам'ятає своє минуле, в того нема жодного майбутнього. Я вам скажу, що такі дрібнесенькі, але дуже важливі деталі, вони дають можливість залучити багато ще туристів, тому що це потрохи вже в світі втрачається. І дуже-дуже багато туристів приїжджає побачити той наш місцевий національний колорит. На Великдень вінок освячують і, не відламуючи жодного шматочка, ставлять у вікно. Там він повинен знаходитись до наступного християнського свята – Вознесіння. Саме цього дня його розмочують в теплому молоці і ласують за святковим столом, що є ще однією місцевою традицією. Таким було останнє повідомлення у нашому передсвятковому випуску. Смачної вам Пасхи та веселого Великодня. Я прощаюся із вами. Любіть себе та своїх рідних. На все добре.